Ось на цьому місці була дірка з величиною 2 на 2 метри. Пані Тамара із жахом згадує, що було в її квартирі до ремонту. В її рідному селищі Первомайське більше року тому точилися бойові дії. Прилітало і в сам будинок, і навколо. Мабуть, це був танк, що це з танка нам попадало. Було два прильоти. Навколо так, багато було ям ще навколо будинку. Коли повернулися з евакуації, розповідає пані Тамара, даху, дверей і вікон взагалі не було. Залишилися лише стіни, та й ті не цілі. Одразу вирішили все відбудувати, адже більше жити немає де. І зареєструвалися в програмі «Є відновлення». Подали заявку в Дію, і мені зателефонували спеціалісти сільської ради і сказали, що до мене дійшла черга і може виїхати комісія зробити акт обстеження. І вже за місяць на картку надійшли кошти – 198 тисяч гривень. На все не вистачить, зізнається Тамара. Але основне відновлять і буде взимку дах над головою. За ці кошти ми купуємо гіпсокартон, шпакльовку, ізогіпс, сатен. Ну, все, що необхідно, першої необхідності ми купуємо, щоб відновити наш будинок. Первомайська громада зруйнована на 60%. Деякі села знаходилися в окупації, частина на лінії фронту. Зараз люди повертаються в надії на відбудову. Але ті, в кого проблеми з документами, є відновлення брати участь поки не можуть. Що зараз дуже багато і пенсійного віку людей, і соціальних категорій, просто у яких немає коштів для того, щоб виготовити і паспорт БТІ новий, і державний акт на землю. Первомайська селищна рада зробила зміни до програми «Турбота». Ми виділили до кінця цього року перший такий транш у розмірі 50 тисяч гривень. Це місце приходу ракети, я не знаю, якої класифікації, і смерч, і в результаті все в радіусі було поражені 4 дворища. Родині Ярощуків в оформленні комісія теж відмовила, але з іншої причини. Зараз гроші надають тим, хто претендує на компенсацію до 200 тисяч гривень. Попереду ще інша частина програми. І вони прийшли, подивилися, оказується, у нас зруйноване на більшу суму, яка є. Да. І нам відмовили. От. І слідуючий раз я подала опять на відновлення, на восстановлення вже зруйнованого майна. От, і чекаємо, коли прийде на більшу суму. На сьогодні Миколаївщина серед лідерів за кількістю заявок на її відновлення, адже одна з найбільш постраждалих. Реєстр знищеного та пошкодженого майна області все ще поповнюється. На сьогоднішній день внесено 3355 заявок, з них оброблено 594 заявки, 120 заявок відхилено, ну, з поважних причин. Майже 50 мільйонів гривень компенсації жителі Миколаївщини вже отримали на свої рахунки. Тим часом комісії продовжують працювати на місцях. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».